Метою даного заходу є ознайомлення дітей з заходами пожежної безпеки, з заходами безпеки в навколишньому природному середовищі, відпрацювання навиків їхнього безпечного відпочинку. Ми ознайомили дітей з правилами поведінки на воді, з правилами поведінки з вибухонебезпечними предметами. Це те, що є зараз саме актуальне, бо дуже багато дітей гинуть від цих вибухонебезпечних. Вже 43 дитини загинуло на воді. Сумна статистика, але дітей ми повинні вчити, і тому ми проводимо отакі заняття.